Панкрате, сьогодні ти обіцяв розповісти про найголовніші права людини. Отже, справа була така. Коли після жахів війни люди домовлялися про декларації та конвенції, було дуже багато суперечок та дискусій, адже всім кортіло включити в неї якомога більше прав. Але потім з'ясувалося, що це аж ніяк не просто. Хоча б тому, що після усіх війн та руйнувань вони не мали коштів на те, щоб кожному дати безкоштовну освіту та хорошу роботу. Їм би супом біженців нагодувати. Окрім того, з'ясувалося, чим більше прав, тим складніше їх забезпечувати та контролювати дотримання. Так? То як вони викрутилися? Після запеклих суперечок цивілізовані світи дійшли згоди, що краще виділити зовсім небагато прав, без яких люди взагалі не можуть жити чи нормально розвиватися. Зауважте, не добре жити, не заможно жити, а просто жити по-людськи. І до Конвенції про права людини включили базовий набір прав, без яких не обійтися. Вони діють кругом і для всіх, без винятку. А вже наступні конвенції або навіть окремі держави можуть надавати будь-які додаткові права людям. То ось, перші чотири права є такі. Право на життя, заборона тортур, заборона рабства та право на свободу. Домовилися вважати ці чотири речі базові, тому що стосуються самого людського тіла. І без них людина взагалі не може користуватися жодними іншими правами. А вже ж, важкувато скористатися правом на освіту, якщо тебе вбито. А що за право на життя? Виходить, мені дали дозвіл народитися? Бачиш, оскільки права людини забезпечує держава, мова йде про так звані вертикальні стосунки, тобто про стосунки людини та влади. Тож виходить, що на практиці право на життя передусім є правом не бути свавільно вбитим представником держави. Наприклад, поліцейський або солдат може носити зброю, але не може стріляти в людину без вагомої причини. Тобто поліцейський все ж може стріляти в людей. Виходить, що право на життя не є безмежним. Саме так. У ситуації, коли терорист чи бандит збирається напасти на людей, поліцейський може у нього стріляти та навіть вбити. Але далі буде проведене розслідування. І суд вирішуватиме, чи справді це було єдиним можливим виходом. А право на свободу? Воно хіба є теж обмеженим? Звичайно, будь-хто може потрапити до в'язниці, якщо порушить закон. Але якщо когось заарештували, то зобов'язані пояснити чому, дотриматися процедур та дати змогу захиститися перед незалежним судом, який вирішить, чи вірно буде позбавляти людину свободи у цій ситуації. Гаразд, про життя та свободу зрозуміло. А що там з тортурами та рабством? Заборона тортур, жорстокого чи нелюдського поводження, означає, що хай у яких злочинах тебе підозрюють представники влади, вони не мають права тебе піддавати тортурам, здобувати зізнання завдаючи болю чи принижень. В будь-якому разі держава не може зробити людину рабом чи продати як річ. І будь-кому іншому теж заборонено так робити. То як? Зрозуміло про ці чотири базові права? Ніби все зрозуміло, та я собі якось інакше це уявляв. Ми ж виступаємо за добро, кожен має право на життя та свободу. Аж маємо суцільні правила та обмеження. А оце і є різниця між прекрасною ідеєю та її практичним втіленням. Як кажуть, ласкаво просимо до реального світу.